Перший в Умані шлюб у межах пілотного проєкту Міністерства юстиції «Шлюб за добу» зареєстровано. Нагадаємо, що у липні 2016 року розширено перелік населених пунктів Черкаської області, де запроваджується реалізація реєстрації шлюбу у скорочені строки. А з квітня цього року до проєкту долучилася Умань. Юрій та Дар'я, які познайомились під час навчання в Києві, вирішили поєднати свої долі у рідному місті нареченого. Ми давно планували це одруження, але так вийшло, що ми не знаходились в місті Умані, не змогли вчасно подати. Даша з Полтави, я місцевий з Умані. І завдяки цьому проєкту, цьому пілотному старту, ми перші на місто Умані одружилися за добу. Дякуємо всім, хто зміг це організувати, міській владі, ЗАГСу, картинній галереї. Юрій, а ви пам'ятаєте, коли ви зустріли Дашу? Коли ви її перший раз побачили? Як? Коли ви закохалися в неї? Звичайно, пам'ятаю. Це було майже 7,5 років тому. Майже 8. Майже 8 вже, так. Да. А де майже це 8. Було? Ви пам'ятаєте? Як це було в університеті в Києві. Ми навчалися разом на різних факультетах. І зустрілися, і так понеслось. Даша, як ви витримали стільки? Такий файний хлопець, і так довго трималися. Вижидала, вичікувала, коли ж прийде саме той момент, щоб ми були вже на 100% впевнені. Тому що я вважаю, що шлюб повинен бути один на все життя і тільки по коханню. Да. Розпис молодят проводиться у художньому відділі Уманського краєзнавчого музею пам'яті архітектури державного значення першої половини 19 століття. Проєкту по Черкаській області, а це з квітня 2017 року,
Вже зареєстровано 435 пар в рамках даного пілотного проєкту. Для нас найкращим результатом нашої роботи – це є щасливі наречені, які без зайвих бюрократичних перепон, без очікувань створили свої сім'ї і зареєстрували шлюб, особисто вибравши дату, час і місце реєстрації шлюбу. Місто Умань – це, безумовно, є родзинка нашої Черкаської області, неперевершений парк Софіївка, самобутня культура, яка манить до себе безліч людей з усього світу. Тому відкриття пілотного проєкту всі чекали з нетерпінням саме в місті Умані. Ми вдячні, що сьогодні з місцевою громадою ми можемо дати старт цьому пілотному проєкту в місті Умані. Рішення прийнято організатором реєстрації шлюбу, виключно до якого можуть бути подані заяви, це є Уманський краєзнавчий музей. Дякуємо місцевій владі за те, що приєдналися до проєкту, сподіваємось на подальшу спільну співпрацю. Молодим бажаємо нареченим сонячної, щасливої долі, спільного, міцного сімейного життя. Святом вас! Ще раз щиро вітаємо вас, дорогі наречені. Хай весільним рушником сталася ваша доріжка у спільне сімейне життя. А любові між вами не буде кінця і краю, як у золотих обручках, що ви одягли буде одному сьогодні. Многі літа вам, щастя, довголіття, вірного кохання і гірко молодих! Уманська влада приклала максимум зусиль, аби створити унікальну святкову романтичну атмосферу. Звичайно, як для Уманського краєзнавчого музею, це в нашій роботі нове. Я думаю, що надалі цей проект набуде популярності, і ми будемо надавати таку послугу жителям нашого міста і приїжджим, які відвідують наше місто. Дійсно, послуги наші розширюються. Ми щасливі від того, для нас, як для працівників культури, взагалі таке дійство, воно цікаве. І ми щасливі від того, що це і популяризація нашого закладу, це і приємність тим людям, яким ми надаємо шлюб за добу. Ну і, звичайно, це певні кошти, які ми заробляємо на рахунок Уманського краєзнавчого музею. Дуже емоційно все було, навіть я від себе не очікувала, що так красиво. Вдячна меру міста і організаторам, які організували таку красиву і сцену, і квіти, і подарунки, і музика, яка весь час лунала в цьому приміщенні, дуже-дуже-дуже емоційно. У нас за хвилі за хвилями враження в душі. У момент реорганізації ми з Любов Павлівною дуже тісно співпрацювали в цьому напрямку. Ну, практично січня місяця пішло часу до сьогоднішнього моменту. За цих, можна сказати, короткий термін було організовано це все дійство, яке ми сьогодні бачили, завдяки такій тісній співпраці з міською владою, яка пішла нам на зустріч і підключила до цього проєкту музей наш краєзнавчий. Завдяки цьому ми маємо таке приміщення, в якому і акустика, і музика лунає зовсім по-іншому. І тут сама атмосфера надихає на весілля. Підготовчий етап для молодят затрачається на це дуже мало часу. Вони приходять в картинну галерею, тут знаходиться робоче місце спеціаліста, який приймає ці документи. Вони приходять з документами, подають документи, визначають дату, визначають час, визначають місце проведення і приходять другий раз уже отримати документи і одружитися. З Валентиною Миколаївною ми вже давно співпрацювали, багато часу ми знайомі. І коли вона прийшла, запропонувала, щоб місто Умань включили до пілотного проєкту, звичайно, ми з задоволенням цю пропозицію сприйняли. На це пішло невелика кількість часу. Я можу сказати, у квітні місяці Кабінет міністрів своїм розпорядженням включив місто Умань до пілотного проєкту. І 10 травня рішенням виконавчого комітету Уманський краєзнавчий музей визначено організатором реєстрації шлюбу за добу. Ну, в першу чергу, це було метою цього проєкту, було, щоб мешканцям міста Умань чи гостям нашого міста було зручно
отримати дану послугу щодо реєстрації. І оскільки одним із пріоритетних напрямків розвитку нашого міста є туризм, то і в нашому місті є такі прилини, як Софіївка, фонтан відкритий і багато інших закладів, які популяризують наше місто, то, звичайно, ми раді зустрічати в нашому місті багато гостей, і це зручно буде мешканцям і гостям отримувати дану послугу. Ми вклали у цей проект душу і серце. Дуже старалися, щоб та перша пара і послідуючі пари, які будуть отримувати спільну послугу, були задоволені і отримали приємні враження. Я дуже дякую всім, хто долучився до цього проекту. І я думаю, що спільний результат побачимо всі. І в першу чергу це задоволені, щасливі обличчя молодят, їхніх батьків і гостей свята. А молодята вже будують плани на майбутнє. І в першу чергу це мрія про велику, щасливу родину. Дітки? Да. Найближчі плани – дітки. Сім'ю. Будемо далі будувати сім'ю. Тоді гірко вам. Гірко! Звертаємо увагу, що пілотний проект Міністерства юстиції України передбачає лише можливість вибору заявниками бажаної дати та місця проведення державної реєстрації шлюбу. Проте не позбавляє необхідності подання для державної реєстрації шлюбу документів, передбачених діючим законодавством України. Для проведення державної реєстрації шлюбу в скороченій термін в Умані варто звернутися до художнього відділу Уманського краєзнавчого музею за адресою вулиця Андрія Кизила, 2.